Немає значення, чи є можливість виїхати влітку на природу, чи лишитися у спекотному місті. Мешканцям Краматорська в будь-якому разі кортить зануритися у прохолодну воду найближчої водойми. Купання є дуже корисним, але не надто безпечним. Статистика в цьому році дуже така трагічна. На 9 іюля кількість утонувших вже составляє 553 чоловіка, із них 52 дітей. Донецька обласна організація Червоного Хреста України спільно з управлінням з питань цивільного захисту населення Краматорської міськради і 12-тим пожежно-рятувальним загоном провели показові навчання на Абазовці з метою убезпечити відпочивальників від трагічних випадків на воді. Як виявилось, люди в переважній більшості не знають, як правильно надавати першу медичну допомогу. Плить к нему, во-первых, правильно. Уметь плавать нужно в первую очередь, правильно? Ну, потом уже, не знаю. Честно, я не спасал никогда людей, поэтому... Основними причинами утоплення вважаються плавання в необладнаних місцях, знаходження у воді в нетверезому стані та купання дітей без нагляду з боку дорослих. Рятувальники наочно продемонстрували, яким чином можна врятувати життя людини в критичних ситуаціях. Коли чоловік тоне, він глотає все, що є. У нього трава буде, там мусор якийсь. Ми перевірили дихальні шляхи. Открыли, нашли середину грудной клетки. Делаем основание ладони, есть два способа. Становимся удобно на человека, и Аня продолжает. Кожен відпочивальник мав можливість спробувати себе в ролі потопаючого та рятувальника. На цей час Донецька обласна організація Червоного Хреста України працює над створенням загону швидкого реагування, куди запрошують сміливих та сильних людей. Ви ж самі розумієте, багато виїжджають за пределы міста. І якщо случається якась ситуація, визвати скорую дуже складно, скорая дуже довго їде, а счет жизни йде на секунди. Тому якщо людина обучен, він, звісно ж, завжди може оказати допомогу і собі, і близьким людям. Навчання викликали купу емоцій серед тих, хто зібрався на пляжі. Можливо, приклади того, як надавати невідкладну допомогу, зможуть в перспективі врятувати чимало життів.